Розкажіть, будь ласка, про ситуацію у Мелітополі загалом. З чим входить місто у рік новий? Я думаю, що дві речі, які найбільше турбують наших мешканців з тимчасово окупованих територій, які вимушено там залишаються наразі. Перше, це як жити тим, хто все ж таки не захотів і не погодився отримувати Роспаспорт. І друге питання – це мобілізація. Що стосується Роспаспорту? З 1 січня ворог оголосив нові правила перебування на тимчасово окупованих територіях. І наші мешканці мають або отримувати Роспаспорти, або отримувати тимчасове проживання, посвідку на проживання. Якщо наші мешканці не погоджуються отримувати ні перший, ні другий документ, то до них вводяться деякі санкції. Ну, перш за все, вони не мають права безкоштовного, безперервного доступу до медичної сфери, вони не мають права отримати будь-яку соціальну допомогу, гуманітарну допомогу. Також вони не мають права управляти автівками і переїжджати з одного населеного пункту до іншого, тому що для управління автівкою потребуються розводійські права, а також на автівці мають бути встановлені розномерні знаки. Для всього цього потрібен безпосередньо Роспаспорт або посвідка на проживання, тож таки право на тимчасове проживання на тимчасово окупованій території. Але також є різниця, якщо ти не отримуєш Роспаспорт, а в тебе є посвідка на проживання, то якщо ти працюєш на будь-якому підприємстві, будь-то лікарня або комунальне підприємство, а будь-яке інше підприємство, то податок з заробітної плати в тебе буде в два рази більше. Не стандартні там 18 або 20%, а близько 40% ти будеш платити податок, так як за версією ворога ти не будеш являтися майже половина, нічого собі розрахунка. Так і є. Ти не будеш являтися резидентом країни окупанта. Тож, але ми розуміємо, що ворог на цьому не зупиняється, і звичайно, ми очікуємо, що найближчими днями ворог почне депортації з тимчасово окупованої території. Це вони хочуть зробити з однією метою, для того, щоб ще більше залякати наших мешканців і змусити їх отримувати Роспаспорти. Друга проблема, другий виклик, який... Депортація куди? Я перепрошую, пане. Депортація, от як це може відбуватися? Якщо ми подивимося, як це відбувалося востаннє, це було на початку 23-го року, то ворог вивозив наших мешканців на останній блокпост в Васильівці і звідти змушував йти пішки до першого українського блокпосту, це приблизно 5 кілометрів. Як це буде виглядати цього разу, ніхто не знає, тому що що у ворога в голові на сьогодні, то жодна людина зрозуміти не може. Другий виклик, з яким зіштовхнулися наші мешканці 1 січня, це примусова мобілізація. Сьогодні ворог просто насильно намагається затягнути мешканців з тимчасово окупованих територій до свого незрозумілих сил або частних приватних компаній, або якихось підрозділів Росгвардії для того, щоб поповнити гарматне м'ясо, яке в пакетах потім вивозять з Запорізької лінії фронту. До того ж, мобілізацію вони розпочали по багатьом фронтам. Починаючи від того, що з Ерефії нагнали велику кількість так званих фейкових військомів, які зачасту відставні військові в Ерефії, продовжуючи тим, що сьогодні готові платити якісь премії тим агітаторам, які приведуть до російського війська та підпишуть контракт мешканців тимчасово окупованих територій. Тобто історія, звичайно, типу непримусова? Історія розпочинається непримусово, але всі зобов'язані стати на військовий облік. Абсолютно всі. Якщо ти йдеш за будь-якою послугою до російського органу, будь-то оформити інтернет, будь-то оформити Роспаспорт або розводійські права, вимушено ти хочеш отримати, ти зобов'язаний стати до фейкового військкомату на військовий облік. Іншого виходу просто немає. Тож, ну це точно не про добровільність йдеться мова. Також ми знаємо випадки, коли примусово відправляли мешканців тимчасово окупованих територій на Запорізьку лінію фронту рити окопи, будувати фортифікаційні споруди. Це також не про добровільне рішення. Тож мобілізація – це те, що турбує наших мешканців сьогодні найбільше, і те, що змушує сьогодні виїжджати з тимчасово окупованої території.
Ви про депортацію, пане Іване, сказали. А загалом є інформація про те, що в принципі загарбники намагаються змінити етнічний склад і Мелітополя в тому числі, та і загалом тимчасово окупованих територій. А чи багато людей завезли у Мелітополь з ціллю залишити їх там жити? Та так як вони це в Криму, до прикладу, робили. Потім мочі не хотілося, їм там душевно було, як дома. Це десятки тисяч мешканців, які сьогодні завезені на тимчасово окуповану територію лише Мелітополя, і сотні тисяч мешканців, які завезені на територію тимчасово окупованої Запорізької області. Ворог не зміг знайти підтримки з боку наших мешканців, які вимушено залишаються. Саме тому ворог завозить всіх, починаючи від будівельників, продовжуючи прокурорами фейковими, продовжуючи фейковими поліцейськими. І, звичайно ж, сьогодні, на жаль, тимчасово окупований Мелітополь – це така суцільна російська військова база. Саме тому сьогодні там надбагато російських військових, не говорячи вже про вчителів, не говорячи вже про якихось медиків, які вахтовим методом приїжджають. Тож сьогодні дійсно ворог величезну кількість людей навіз. Але з іншого боку, вони намагаються забрати і наших мешканців. Сьогодні масово по місту розклеєні оголошення для місцевого населення про роботу в різних регіонах РФІ. Тож вони намагаються запропонувати як примусову депортацію, так і добровільно, щоб наші мешканці виїжджали зі своїх домівок для того, щоб максимально виселити своїх наших мешканців зі своїх домівок, щоб таким чином подолати і погасити той спротив, який продовжується, не дивлячись на майже вже 2 роки повної окупації нашого міста. Скажіть, пане Іване, коли говорити про військовий хаб, фактично, Мелітополь як військовий хаб, яка у нас є інформація? Та чи є якась нова техніка? Можливо, готуються, можливо, будують оборонні укріплення нові у місті і навколо нього? Та от як себе поводять наші вороги в контексті військовому, якщо у вас є така інформація? Здебільшого сьогодні перекидання військової техніки йде з боку Маріуполя, Бердянська до Азовського узбережжя. Саме там сьогодні ворог максимально концентрує свою військову техніку, своє військове озброєння. Велика кількість, за інформацією наших мешканців, хто перебуває на наразі в тимчасовій окупації, йде паливозаправники. Саме це ворог намагається концентрувати для того, щоб потім відправляти на Запорізьку лінію фронту. Що стосується будівництва оборонних споруд, щоб ускладнити просування наших героїчних військових, то дійсно ворог продовжує це будувати, і ворог продовжує будувати не лише від Мелітополя до Васильівки, а продовжує будувати і від Мелітополя до тимчасово окупованого Криму. Тож вони собі розуміють, що рано чи пізно точно їм Мелітополь прийдеться, доведеться покидати під примусом, під тиском наших героїчних військових. А також ми бачимо, що вони і навколо міст будують сьогодні оборону. Це і навколо Мелітополя, і навколо Токмака, і навколо Молочанська. Сьогодні кругову оборону ворог будує. На жаль, минулий 22-й рік вони здебільшого використали саме для цього, як і першу половину 23-го року. Водночас створюють гуманітарну кризу у самому місті. Пишете ви, що в аптеках не вистачає ліків, в магазинах засилля китайських товарів, є інформація у ЗМІ. Загалом, що пролікуватися у шпиталі місцевим ситуація надреальна, скажімо, майже нереальна. Що відбувається в контексті гуманітарної ситуації у місті? Ми розуміємо, що наші мешканці звикли до якісного медичного обслуговування, яке було до 24 лютого. І також звикли до того, що ті рідкісні ліки, які їм необхідні, які їм виписують при рідкісних захворюваннях, а ми маємо розуміти, що здебільшого мешканці, хто вимушено залишається в тимчасовій окупації, це літні мешканці з великою кількістю хронічних хвороб. Тож вони потребують специфічних ліків та специфічного медичного догляду, якого просто не існує сьогодні на тимчасово окупованій території, через брак, через дефіцит висококваліфікованих медичних кадрів, тому що вони масово виїхали, а також через те, що сьогодні європейські ліки, ліки з розвинених країн не потрапляють до підсанкційної РФІ, а отже не потрапляють до тимчасово окупованих територій. Останні наші спроби передати ліки нашим мешканцям припинилися влітку 23-го року, коли просто на блокпостах РФівці почали масово викидати ті передачі тих ліків, які ми робили. Тож сьогодні медицини, як і доступних ліків, майже не існує.
Не говорячи про те, що сьогодні ворог, якщо і продає якісь якісні ліки, то вони дефіцитні і наддорогі. Наші мешканці просто собі це не можуть дозволити. Що стосується взагалі в магазинах, то не можна сказати, що магазини порожні. Ні, дійсно є все необхідне сьогодні в магазинах є, але воно надорого коштує і асортименту майже немає. Також зачасту, якщо ми з вами звикли на території, яка під контролем уряду України, заходячи до магазинів, бачити як виробництво українське, так і виробництво європейське і розвинених країн, то сьогодні масово наші мешканці надсилають нам фотографії про те, що є ліки, є в магазинах все необхідне з іерогліфами, тож китайського виробництва, те, що точно не буде відповідної якості до того, як ми звикли. Спасибі вам, пане Іване, за те, що доєдналися. За розмовою Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.